дозволю собі взяти перше слово, зробити маленьку доповідь, якщо ви не проти. Хочеться вручити деякі подарунки нашим випускницям. Це сувенірки, будь ласка. Тримаємо. Це дає. Це була перша трансплантація, яка виконана з допомогою дитячих органів. Тобто донор у нас був дитиною 4-річною. Це вперше в Україні. Завдяки тому, що мама донора була і є на сьогодні анестезіолог. Вона розуміла цю проблему. І коли вже дізналась про констатацію смерть мозку дитини, вона надала свою згоду і навіть виявила таку ініціативу, щоб органи жили далі в других людях. Тому їй подяка велика. Ну а ми зробили вже свою технічну роботу, і вона вийшла досить добре. Ви бачили сьогодні результат. Ми синтопі не бачили. Ми оце як пішла в садочок, вона перехворіла. І лікарі це сама послухала її, каже, що чути щось недобре. І оце УЗІ пішли, зробили. І все так і вияснили. Почувається добре. Грайлива все. Їсти стала ще більше, ніж їла. Це в неї зараз 7 ранку прокидається і все, і зразу мама їсти. Апетит хороший. Грайлива все, бігає, грається. Почувається дуже добре. Про що мріємо? Щоб реабілітація пройшла успішно. Ну, вона і так пройде успішно, ми тільки все буде добре. Ну, що головне, щоб були здорові і все. Направду, сьогодні в листі очікування от на сьогоднішній день знаходиться близько 2800 пацієнтів. З них трохи більше 100 дітей. На трансплантацію серця очікує зараз серед зареєстрованих 12 дітей. З них двоє на комплекс серцевий. І нічого не буде працювати, поки не буде донорів. Тому сьогодні я звертаюся публічно до засобів масової інформації, використовувати такі заходи для того, щоб популяризувати культуру донорства. В нас розвивається культура донорства, коли правильно сформований список очікувань, то ми бачимо, що ми маємо позитивні результати. І хотілося б ще раз звернутися до всіх і сказати, що культура донорства, коли жертовність, коли є діагностика смерті мозку і родичі дозволяють використати органи для порятунку життя інших, це те, до чого ми повинні дійти, щоб в 100% випадках, в разі такої можливості, люди віддавали органи для порятунку іншого. Щиро дякую. Добрий путь. Давайте. До побачення.